І, друзі, я вас всіх вітаю. Дякую, що долучилися до нашої нової серії. Хотів вам сказати, от просто я в спільноті вже написав, що іноді, коли завантажене відео ви дивитесь прямо з самого початку, як тільки воно там, наприклад, завантажилось, то чомусь YouTube не встигає обробити його до 2К і 4К. Ну, тут на 4К можна, в принципі, говорити, бо я в 2,5К знімаю на ультравайд. Але, ну, от виходить так, що я чекав 6 годин і... тільки потім вона вже з'явилась 2К. Тобто ви не переймайтеся, Full HD це мінімум проходняк, а потім вже буде ще краща якість. Тобто, щоб ви просто про це знали, бо я розумію, що дехто хоче подивитися в більшій кращій якості. Я про це в спільноті написав, вирішив сказати, це яка це у нас 4-та серія. Ну а так, сідайте, як вам зручно, беріть щось смачненьке і давайте продовжувати. Приємного перегляду. Погнали. Так, ми тут наче... Ага, світло запустили. Все, я просто згадую, на чому ми закінчили. Тепер треба повернутися в наш хол. А що в нас? Ніфіга, в неї тріцепси. Ніфіга собі, дівка. Так, там, пам'ятаєте, була чорна кнопка? Обережно, обережно. Штормове попередження для області Великих Озер. Сильний вітер і лівні, ливень очікується к 10 годинам вечора. Штормове попередження, ну ясно. Так, ну що, натиснемо? В принципі, всі двері відчинені, я думаю, все буде ок. Ага, це ж типу як бармен був, да? Якого дідька? А, співають? Бажання підходити туди в мене взагалі ніякого нема. Так, якийсь матеріал у нас є доповнений. Секрети. А який сам, я не розумію. Ну, добре. Не буду шукати зараз. Можливо, це стосується взагалі не цього. Ага. У! Тихо. А, це ж можна вставити в той диктофон, але я не пам'ятаю, де він. Десь наче поблизу був тут. Йоп! Damn it. Ну-ка, я ж так і знав. Якби ж там був ще ніж... Ох, мене ж передьорнуло. Давай. Тиць. Довелося збудувати свій замок, зовсім як у Холмса. Багато з моїх колег працюють над тим, де працюють там, де живе їх ціль, наче вони хочуть бути і найманцями. Холмс добре придумав. Головне обрати місце. Сигарети принесли, як я просив? Lucky Reds? Lucky Reds? Так. Вони тут на вагу золота. О, добре. Так от, про місто. Холмс збудував готель приблизно в одній милі від павільйону і назвав його «Всесвітня виставка». Він купив рекламу в газетах поряд з новинами експлуатації. Простаки з усієї країни думають, що готель офіційний. Супруги Кеттл садяться на поїзд, на потяг де-небудь в Небраскі. Їдуть 3 дні, зупиняються десь трошечки перепочити, приходять в номер. І бац, сюрприз. З труби під кроватю йде газ і травить їх. А може вони падають в люк? Або йдуть один від одного і наблюдають через вікно один на одного. Так, ну ми це пам'ятаємо. Вся суть правильного місця. Цілий та чогось там ще. І я обрав ті самі дома поряд з аеропортом. Весь той район був запланований під знос. І всі ці ретейлерші бачили, мабуть, були не чогось там. Я дзвоню як підрядчик, говорю, що покупаю, купляю, домовляюсь у зустрічі. І дивіться,
Набагато міль нікого, крім нас. Спочатку я чекаю, поки порядком прилетить літак і заглушить їх крики. А потім до мене дійшло. Пусть кричать, скільки хочуть. Ніхто нічого не почує. Це я запам'ятав. Їх крики. Можете скільки завгодно звучати мої звички, можете роздивлятися під мікроскопом будь-які уліки. Це не має ніякого сенсу. Ви ніколи не зрозумієте мене. Ви ніколи по-настоящему не дізнаєтесь, як це дивитися, як угасає життя. Так, стоп, Мендел, це виходить чувак, який нас наче запросив, чи я вже просто, я в цих в прізвищах вже заплутався. Тим паче, знаєте, коли починаєш нову серію після там якогось такого важкого дня, реально, не... а, все, нова зараз буде глава виходить. Окей. How we looking, Jamie? Як справа, Джеймі? Little electrical drama. Електро було рахило, але тепер все ок. This looks great. Виглядає круто, як газові лампи. Жаль, що нема фольги, можна було б зробити ефект мерцання. І так нормально. І дещо підправлю, коли Кейт прийде. А це займе всього пару хвилин. Де всі інші? Дякую за свої слова за ужином. А давай. Підмажемо. Ей, дякую, що за вечерю ти це сказав. Ми ж одна команда. Хоч іноді це не пам'ятаємо. What the hell? Що це? А це її, мабуть, же лесбуха. Ну, якщо ми зараз будемо вдвоє, то ок. Ерін! Темникім... Ей, відкрийте! Допоможіть мені! Тут дуже темно! А, він знає, що в неї астма. Я... Народ, допоможіть! В неї ж астма починається, коли темно, коли страх. Видачі. Я не можу відкрити двері. Заспокойся, ми зараз. Ти, Шерен, не бійся. Я не можу. Я не можу дихати. Да, в неї астма, а там ще пил. Заспокойся. Сповільно дихай. Ерін? Ми поряд, все добре. Ти там хоч ціла? Мені потрібен інгалятор. Мені потрібен інгалятор, звичайно. I need my inhaler. Чорт, в неї приступ. Ерін, в якій ти кімнаті? Я... Скоріш. Чалі, де її номер? Де мій? Далі по коридору. Ерін, я зараз. Постарайся дихати повільно. Реально, треба... Ми тут, Ерін. Ти, головне, не хвилюйся. Почитай. Один, два, три, вдох. Один, два, три, видох. Тут же ж реально ще й пил може бути. Друзі, все, я не можу. Знайди, чим можна зламати двері. Ми з Марком спробуємо вибити. Ну, от як її знайти? А, в неї ж, в принципі, ця штука підсвічувала. В чому проблема? О, двері її відчинили. Хто тут? Ой-ой. Це той чувак в жовтій фігні, мабуть. Підходьте. Іспух. Guys, somebody is in here. With me. Oh god. Хто є в кімнаті? Допоможіть. Ну, а як би вона захищалась? Опа-па. Тильною стороною можна вальнути. Напасти, який взяти, бля? Куди бити? На, сука. Я не знаю, ну брати нема сенсу ж було, реально. Що, треба було брати інгалятор? Жесть.
Ну просто я не розумію логіку. Чувак якийсь опинився тут поряд і дає нам інгалятор, коли ми нічого не бачимо, панікуємо. І типу що, брати інгалятор? Ну хизи. А вони взагалі в іншу кімнату пішли, мабуть. Ну, четверта серія, мінус один. Що? Де ж вона? Ну так, і крові нема. Її нема. Та не вже, тут нікого нема. Де вона? Не знаю. Ерін? Ерін? Мабуть, вона знайшла вихід. Люк чи що? Ще? Це шкаф, Чарлі. Шкаф, шафа. Шкода, шкода. Ну, в принципі, було теж подебільно нападати, коли вона така маленька дівчина ще під цим. Ось і ви. Блін, так злити по-тупому, ну чесно. Цікаво, чи як Джеймі, вони тільки почали розуміти свої почуття один до одного. Ну, це типу між ними. І де ж наш містер Дюмет? Мені здається, він покинув острів, полишив. Як же це непогано. Але Чарлі здалося підняти бойовий дух. І це добре. Бо ще багато-багато перепон. Я лише бачу іноді, і це мене засмучує. А іноді я вам заздрю. Я її лише записую, а ви творите. Блін. Вам краще повернутися, поки ніхто з ваших друзів не залишиться в беді. В беді. Зовсім один. Сорян, люди, як встигаю перекладати, так перекладаю. Блін, як же ж тупо злило, господи, я в минулій частині ні в кого не втратив, здається. Вона, мабуть, десь є. Тут лабіринт. Свернув не туди і все. І заорала, як різана. Ви все чули. З нею щось трапилось. Це не факт. Херня. Ти просто хочеш продовжити зйомки. А я от зато зовсім не хочу. Це дуже погане місце. Треба знайти Еріну і валити звідси нахрен. Так, всі заспокойтесь, окей? Дайте мені секунду подумати. Ну це ясно, що зараз не до зйомок. І сцену покидає наш знайомий впевнений лідер. Що це було? Дип'ю. Чарлі думає. Але більш схоже на істерику. Може він правий? Якщо ми не знімемо епізод, ми в жопі. Ти знущаєшся? Що? Я стільки років не сподівався, що ти почнеш приймати рішення. Будь-які. І зараз вирішив? Зараз вирішив посперечатися? Тобто шоу важніше, аніж шукати Ерік? Та ну, Марк, пішли. Знайдемо її і звалимо. Без світи. Марк, я не знаю, чого другу двоє так різко передумали, але Кейт права. Якщо шоу закриють, нам пипець. Ну, мені плювати. Я пішла. Ну, а то шоу закрить, і що? Добре. План такий. У нас є план. Ми вливаємо. Так, секунду. Давайте займемося ділом. Я зараз знайду Дюмета і з цим поговорю. Думаю, після кітала, після вечері, що зробимо? А на Ерін об'ємо? Та прийде вона. Браво, Чарльз! Твої бредні просто крутий план. Дюмет поїхав. Може він повернувся, а може ні. Невже так важко хоч раз обійтись без негативу? I guess as far as Charlie ideas go, якщо подумати, то ідея Чарлі не хуче в його житті. Вона навіть не гірша за вечерю. Ти особливо там не годись, пріоритетом у тебе хреново. Да пофіг. Я пішов. Я з тобою. Поки чекаємо Демет, знайдемо і Ерін. Так, взагалі, якщо хоча б одна відмовиться зараз ця, то не буде якого шоу. Я уходжу, Марк. Так ти зі мною чи ні? Yeah. Так. Absolutely. Однозначно. Мені досі шкода, що ми злили. Ну, блін, мені мені би так і так було шкода. Добре, Генні, де будемо шукати Дюмета? Я не шукаю Дюмета, я планую зйомки. Якщо зустрінемо його, добре. Ерін пропав. Тобі взагалі все одно?
Я можу приймати дві речі зразу. На цій роботі зрозуміло, як була ця пати. Так, у нас дуже круте шоу. Ох, мудак ти. Так, спалахуйку, будь ласка. Так, що там у нас? 181 чи скільки? Да, 181. Мінус одна наша дівчинка. Ну окей, а куди йти? Давайте скрізь дивитися, що у нас, може, щось новеньке буде. Тут зачинено. А яке в нас завдання? Знайти Дюмета. А ми ж бачили цей результат, коли її вбили. Коли картину бачили. Так, ну дивіться, він тоді нас, типу, не хотів спочатку вбивати. Він хотів допомогти, дати їй шанс, але ж ми напали і самі винні. Мене це зараз буде всю серію гри, мабуть, преслідувати. Я що тут сталося, не знаю. Ні-ні-ні. Тут, в принципі, можна швидше, ми вже тут скрізь були. Ну, я маю на увазі. Ага, окей, варіант один. Ерін, ти мене чуєш? Так, попереджу, перш ніж будеш кричати. Так, тут зачинено. Тут, а, так, в принципі, у нас ще тут. Private і ліворуч. Ну, тут навряд чи. Ми тут вже просто були. Окей, тоді туди йдемо. Я вже переймаюся. Але її вже довго немає. Ерін, ми не знаємо, може вона з Дюметом курить снаружи. Ага. Джеймі, підійди. А звідки тут кров? Типу, ти потащив її? Окей, так. Це жорстко. Це просто кров. Просто кров? Ти що, шутиш? Та почекайте так психувати. А якщо це кров Ерін? Стоп. Ти завжди пропагандист. Ми знаємо лише, що тут тащили щось, що втекла кров. І ти вважаєш, що це нормально? Странно, звичайно. О, странно. А чого ти хочеш? Може, це Дюмет або Господин притащив дохлу тварину? Нам на вечері дохлу тварину протащив повз дом і залишив кров. Це просто геніально, чувак. Боже, яке ти кончене. Добро пожаловать на наше... Так, окей. Грантом Дюмет представляє... Що? Так він тут? Що хотів сказати? Перебив мене цей, блін... добре, забув. Реально хотів щось сказати, прикольно, і забув. А, так от, що хотів сказати, що цього чувака мені навіть не шкода, якщо його вб'ють. Я розумію, що це, мабуть, маніпуляція, типу, що він такий козел, але все ж таки... Йому, там реально була крута аргументація минулого разу, в минулої серії, що, типу, йому вже скільки років, у нього завжди майже невдачі якісь. А тут є шанс нормально щось зняти. Давай праворуч підемо. Але, бачиш, не вдається нічого. Всім потрібна підтримка. В принципі, він... Я б не сказав, що він винен у смерті цієї дівчини. Важко тут аналізувати і казати, хто взагалі тут винен. Так, давай. Я познайомився з агентом Мюндеєм 12-го числа 97-го року в аеропорту Охара, де ми поручили його зустріти. До речі, субтитри незручно. До цього я його бачив на лекції о преступному поведінці на пару тижнів раніше тут, в Чикаго. Я тоді був новачком і дуже хвилювався. Я тільки закінчив навчання, мені поручили возити по місту знаменитого криміналіста, який розкрив діло в Арканзасі, і про нього писав всі газети. Спочатку мені здалося, що він... що він щось там. Так, Чикаго... Потрібна ваша... Чикагський вбився. Ваша допомога, можливо, у них з'явився серійний вбивця. Знайшли ще дві жертви, але, скоріш за все, їх буде більше. Ви гарно проявили себе в ділі Шермана, тому завтра ж ви літаєте в Чикаго для нашого розслідування. Я знаю, що ви вже допомогли
місцевим з навчанням, тож в відділенні вам будуть раді. Всі подробиці дізнайтесь про прибиттю Вохара. Угу. Так, ну окей. Пішли. Що ти там кланяєшся? Було очевидно, що нам потрібно йти ліворуч, а ми пішли праворуч, бо там підсвічували. Ну і звук, мабуть, ще теж. Ну, я орієнтувався на цю, типу, димку, чи як це називається. А це може він же з неї зробив якусь там ляльку? І типу вона співає. Ой-ой. А, мені здалося, я думав, що це хтось накритий. А? Бебі не знайде. Так, тут монетка, мабуть. Оу, shit, fuck, fuck. Ну да, це вже... Так, давай. Оу. Lovely. Чудно. Ну це наче не справжня рука. Ну да, не справжня. А, тут типу... Ага, це світло, окей. До речі, довго не було якихось QTA. Ну, зазвичай то, що я казав, музичку вмикають тоді, коли когось хочуть там кокнути. Не, а можна випнути, не можна? Коротше, нічого нема. Погнали! Ей, допоможіть! Ей, ти чуєш? The fuck? Якого... А, це ти в жовтому? Будь ласка! Пожалуйста, будь ласка, прошу, я все зроблю. Ей, що з вами? Вас скатували? What the fuck? Якого дідька? Стоп, не рухайся. Так ти не можеш дійсно, це просто якась тут пастка. Якщо з'їдеш з пластини, це хреново чувак, штука його проткне. Опа-па. Або ножом цього, або ж цього. Ей, допоможіть! Допоможіть! Джеймі? Давайте залишимось. Він тоді не хотів вбивати, і зараз не повинен вбити. А, ну окей. Ну, ми залишились. Тобто, в нього ми... О, Боже. Зараз ще одна паска буде. Дай мені руку. Давай же, в чорт. А, все? Та, ну, стільки крові там би не було. Що коїться? Що я зробив? Треба з'єбувати. Це точно. Чарлі! А, пішли. Ну, ми типу репутацію заслужили, що одразу. Ти бачив маску? Що це було? А, це їх все ж таки речі. Бля, що за хрінь? Це пастка. Боже, ми в пастці. Що робити? Break the fucking door down. Нужно решітку зламати. Так, на счет три. Да, звичайно. Один, два, три. Що за фігня? You hear that? Yes. Так. What is that? Що коїться? Щось, типу, рухається, мабуть, чи що? Блін, ну як же тупо ми злили нашу подругу? Сук. Бля, що ти, вагітна? Знайшла свій кристал? Don't do that. Не роби так. Don't make fun of me. І це не смішно. Sorry. Вибач, ти не сильно поранилась. Кожен камінь такий гострий, наче
Це кристал аметист. Заспокоює, окружає защитну енергію. Знаю, пам'ятаю. Якщо знаєш, не називай його каменем. Просто мені здається, що тобі стоїть взяти відповідальність за свої емоції, а не прикладати все на кристал. Можливо, ти правий. Ні, невпевненість зросла. Окей. Окей. Вибач, що я такий грубий був. Та забий. Зараз не той час, не те місце. Я повинен тобі дещо сказати. Окей. Так, слухаю тебе. В день ти згадував вакансію. Ти дещо не знаєш. Про що? Не було такої вакансії. Ти про що це? Пам'ятаєш, Мюррея? Він хотів відкрити студію в Бруклині, галерею. Він шукав партнера. Це ж твоя мрія. Так. Але на цьому неможливо заробити грошей. Я подумав, ти вирішив, що я свихнувся. Це ж безумство. Чого не питався, з'явився? Ну так, давай так. Чого ж ти не спробував? І мені не сказав. Тоді так все було у нас складно. О, ні. На мене звалювати не потрібно. Це твій вибір. Я знаю. Я відмовився, тому що це б забрало мене від тебе. До речі, перекладу далі не було. Глупий вибір. Я навіть і не подумав про це. Що ти від мене хочеш? Дітей, я сподівався, що все зміниться. Якщо чесно, я іще сподіваюся. Так, ти знаєш мій пріоритети, давай так. Тобі треба було розповісти про це раніше. Знаю. Я не хочу переживати це знову. А якщо буде цього разу інакше? Та ладно, сам знаю, що не буде. Тобто за руки ми друго не торкаємося, але все ж таки цілуємося. Логічно. Поцілувати. Можливо, це їхні останні поцілуї теж. Вибачте. What? Ну так, легше не стало. Нам треба йти. Марко встав. Давай знайдемо Ерін і все таке. Так, камінчик. Так, давайте заберемо з собою. Мені зараз важніше знайти Ерін, але це Чарльза не хвилює. Зачем ти так? Навіщо ти так? Чарльз що? Тому що його це бісить. Цікаво, скільки зараз коштує замовити на справжній аметист, ясно. Ух. Пам'ятаєте, раніше в іграх була така фігня, що не відображалося зображення в дзеркалах? Ні, гра прикольна, мені подобається. Вона така більш приземлена, ніж минула. Нагадує мені, здається, більше Man of Medan, там, де був корабель. Я просто назви не пам'ятаю, чесно кажучи, тому не буду зараз брехати. Так, що у нас тут? Хто, бля, постійно ходить, забирає двері? Дюмет? Його допоміжник в плащі? А ми вже бачили чувака в плащі. Або, може, це був не той чувак, просто його перевдягнули. Ми ж не знаємо, хто там насправді. Правильно? Правильно. От, і я ж кажу. Зачинено. Мені здається, що, дивіться, в епілогі все одно хтось повинен вижити, адже хтось повинен при... Во, це будуть наступні, мабуть, жертви. Звідки це? Це чийсь жарт? Це твоє? Ні. Is that her? Це вона? Yeah. Так. Shelby. Matching nails? Один лак? Не зрозумів, що це таке. We always got them done the same.
ми красили, фарбували волосся однаково. That's him. What? Це він. That's him. Хто? Це він. You know? То тип ззаду. Знайомий? He kinda did. Ну, типу того. He was just one of those guys. Просто весь час десь перетинались. Some of the same parties, він був завжди на один тих самих вечірках. Це моя провина. Ні, це неправда. То вечором ми хотіли зустрітися. Збиралися випити і піти тусити. I slept through. Я проспала. There's a big deal. У нас тоді було не прийнято приходити однією. Shelby waited for me when I didn't show. Shelby чекала, мене все не було. І тоді він на неї напав. It's okay. Все нормально. Що тут нормального? Це піздець. Я живу з цим кожен день, і хтось в курсі, хто залишив це для мене? What the hell is that? Це що таке? I have no idea. Не знаю. But I feel like it's bad. Щось погане. What the hell? Бога, дітька. Get over here, now! Біжіть, біжіть сюди! Так, ти що, дебіл, що ти твориш? Зараз прижме тебе. Ні-ні-ні, срань. Камон, серйозно? Ну так, прибери, слухай. Нам треба збігти звідси. Просто свалювати. Now! Jamie! Charlie! What the hell just happened? Кого дідька тут було? Я не знаю. But I think it's really. Але це мене дуже лякає. Що, пісюн застряг? Не рухайся, що робити? Нам пиздець. Должен бути якийсь інший шлях. Служебний коридор, вентиляція, щось типу того. О, блін, знову ніфіга не видно. Ти, блядь, ходила до цього з ліхтариком, коли був за чувака, і не світила сюди? О, Боже! Я навіть не хочу це списувати на... очевидний зовнішній вигляд, скажімо так. Що відбувається? Ну це паска, що, блядь, відбувається? Ви бачили кров, ви бачили тортуру. Діма, що в нього з башкою? Він був дьорганий, але я тоді подумав, що він просто чудик. Велика різниця між чудиком і вбивцею. Так, ну я поспішати не буду, бо тут якісь пастки можуть бути. Давай прикинемо. Ти бачив, як Дюмет вплив. Може, він дізнався, що є вбивці і збежав? Може. А може, це був не Дюмет? О, а що я сказав? Може, це був не Дюмет? Тобто, може, ковмасці, да? Та паска. Я так просто не зробити. Все продумано зарані. Хтось хотів, щоб ми попалися. А значить, на паромі з нами почти наверняка був не Дюмет. І він про все знав, явно знав. Бо його донька була в заручниках. Це ж, бляха, очевидно вже. О, бачите, зверху якась квадратна штука, вон. Типу люк. Зараз я вам покажу, якщо ви не побачили. О. І навіть не один, а два. А, так вони тут скрізь, вибачте. Не актуально тоді. Ну тут за щось перейматися, типу, буде несподінка нема, тому що ми все одно бігти нікуди не будемо і не можемо. Я не думаю, що тут будуть такі квести, якщо будуть, то тільки через кат-сцени. Тож... Ні-ні-ні. Зачекай. Зачекай. А що, ми по колу ходимо, чи що? Бля, я заблукав. Так, стоп. Стоп, мені здалось? Дуже сильно підсвічує, що типу сюди треба. Давайте тоді підемо назад спочатку. Там, типу, є взаємодія. А ми звідси прийшли, наче, да? Просто тут ще ж наче був вхід. Ні, не було. Окей. А, стоп, ми наче звідси прийшли, чи ні? Пофіг, не відгадаєш ніколи. Mother, fucker. What? Що? Brick wall. Стіна, йдемо далі. Як у Холмса. Ні, не хочу про це думати. Але треба. Блін, скільки ж це коштувало, чому ні в кого не було питань щодо цього?
не можна взаємодіяти, окей. А так підсвічилось ліхтариком, що наче можна. 180. Стараюся, намагаюся зробити, зрозуміти планіровку. Каже, це комната Ерін повністю відрізна. Кошмар, Чарлі. Навіщо він так з нею? Тому що їй простіше за це спугнути. Легка здобич. Згадай наше шоу. Це логіка соціопатів. Ну да, тут я згоден з ним. Не знаю, друзі, як вам, можете написати в коментарі, але мені подобається гра. Де мій батько? А, це він записував, це дитина? О, клас. Ти сказав, якщо я буду хороший, ти випустиш мене. Я боявся, що у мене криша їде. Звідки звук? Ти збрехав мені, так не можна. Брехати дуже, дуже погано. Це та дівчинка, скоріш за все, їй просто записали голос. А батько це той чувак, якого думав, що він Дюмет. Ну і все. У нас явно один герой повинен залишитися, щоб привести інших жертв на майбутнє. Я не думаю, що тут повинні померти всі, адже інакше як перевести нових через той же паром, наприклад. Але тоді стоп, тоді дивіться, потрібно, щоб двоє вижили, щоб один був заручник. Чарлі, come here. Чарлі, сюди. Let's get this open. Визитівкою давай. Звідки ти знаєш, в яку сторону потрібно відкривати? Ну, іде ліхтарик, іде ваша спалахуйка. Де мій батько? Я хочу до батька. Ти ж обіцяв. О, там морозилка, мабуть, да? Ой, йоба. А, ні, там корови, свині. Ну, зараз когось там закриють, мабуть. Ні, не треба туди йти, там же ж очевидно, що хтось замерзне. Ну, йоб. Ну, пиздец, просто, блядь, пиздец. Ми в довбані матрешки. Де? Ну, в матрешки. Ну, кука, яка... А, там кука, ще кука, ще кука. Тебе криші поїхали. Цього не вистачало. Ми застряли на кухні, потім в пустому готелі, на частному острові. Навіть якщо ми звідси вийдемо, як вибратися з дому? Саме так. Або з острова. Давай рішити проблему одна з одною. Спочатку кухня. Давай, ти права. Я тут наче нічого не пропустив. Що тут взагалі можна пропустити? Але холодина. Да, давай назад. А, наступна зло? Окей. Чарлі, я знайшла вихід. Ага. Так, лок. Так, двері на петлях. Важко буде вибити. Відійди. Це щось новеньке, це зараз буде треба. Так я і знав. Це було очевидно. Ой-ой. А що, відключився? Чарлі? Чарлі? Фак. Блін. Да. Чарлі? Джеймі? Джеймі, ти де? Ерін? Ерін? Не ори так. Куди вона ділася? Не могла ж вона просто кудись зникнути? Марк. Марк. Come over here. Іди сюди. What is going on? Що за фігня? Ми що, нас заперли? Looks like it, yeah. Схоже на те. Wait. Стой. Дюмет? You hear that? Ти чуєш? Is that them? Це вони? Звідки звук? Somebody's in the restaurant. В ресторані хтось є. А, це запис. Який план, Чарлі? Вас всіх вб'ють. Хочу запропонувати тост. За вас. Ось. Знаю, що ви на мною сміялися, але такий патріарх нашої маленької сім'ї. Марк і Джеймі. Ви двоє працюєте з командою в 10 чоловік. І Кейт. Не дивлячись на всі наші ссори, ти серце цього шоу. Ну так, це всі вже кукли. Ти подобаєшся людям. Що за фігня? Да, жуть така. Марк, Марк, що ти робиш? Не підходь до них. Та нормально, давай. Relax. Спокійно. Це манекени. Як ми. Yes. Дивно так. Панікувати yeah. треба? Ні. Ну такое.
хто-небудь бачив містера Дюмета? Це просто жесть. Що за чертовщина? Бісовщина? Демонщина? Так, давайте просто подивимось взагалі, що тут є. Зачин. Навіщо нас треба тикати сюди, і потім... Коротше, ви зрозуміли, це те саме. А тут здоровенне приміщення, до речі. Так, зачекай, я хочу спочатку всіх продивитися. Але, дивіться, в неї навіть прикраса така сама. А ця ж померла, може є якась різниця? Та ні. Ну окей, давай тоді сюди, де нам підказують основне. Зараз повернеться до нас, блін, 100%. Ні? Ну ми наче все продивилися, що тепер? Ну Чарлі ще залишається, да? Jesus. Жесть. Так на нього схоже. No way somebody just threw these together in the last couple hours. Декілька годин це просто неможливо. Підготувати за пару годин неможливо все це. You hear that? Чи чуєш? Footsteps. Якісь шаги. And they're getting closer. Вони все ближче. Watch out. Давай назад, назад. Це ви так сховалися? Ой-ой. А не можна було просто від дверей відійти, і не було проблем. Якщо вальне, це хтось з наших. Але хто так впевнено ходить? Ти? Ні-ні, бити не треба, не треба бити, не треба бити. О, я ж так і знав. Джеймі! Thank God! Развод! I'm so glad Як же я рада вас бачити. Нам треба визвалювати звідси. А що трапилося? Дюмет вбив смотрителя. What? Що? Right in front of Ми самі бачили. Дюмет? Це ловушка. На ньому була маска, я знаю, що це за фігня. Але я не шукую, тепер нас хоче вбити Ерен. Так, стой, а де Чарлі? Не знаю, ми розділились. Цього не може бути. Ну, щоб... Коли наші тіла знайдуть на другому берегу, ви наді мною жартуєте? Тіла вб'ють. Заткнись. Тіла вб'ють. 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 Це скло, муляж. О, з якогось тварини, точно. Це, блін, вже з тієї дівчинки. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фу. Це справжнє, настоящий, блядь, це вже перебір. Треба звалювати звідси. Ну, тепер у мене один-один по кармі. Там вона здохла, а цю мене вдарили. Вже легше морально. Це для мене. Замчинено! Шокується! Шокується! Тут ті двері теж не відкрити. Дюмет! Дюмет! Юпте! Хочеш пограти? Get out here. Іди сюди, right давай, іди пограй! Let's fucking play. Ну, дарма ти це сказав, чувак. Чарлі! Під валом. Ну тут зараз, мабуть, така тришанина буде. Типу, тут всі жертви і все таке інше. Треба вибиратися звідси. Знайти вихід з підвалу. А стоп, спалахуйку ми. Джеймі! Джеймі! Hello! Ти там? Джеймі! Джеймі! I'm okay! Я живий. Да, вона вже давно пішла.
нафіг ти їй потрібен. Так, ну ми без спалахуйки, вона там типу... О. Ну все підстроєно, щоб ми могли відкрити. Оу, шіт! Оу. Так, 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 а це вже погано. Тобто тут... Ой-ой-ой, я зрозумів, що тут. Це треба звалювати звідси дуже швидко. Бачите, там не одна така штука. Тут же ж може згоріти. У нас було таке бачення вже. Тому що все буде мокре, грязне і воня. Давай. Давай, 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 будь ласка, швидше, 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 швидше. Мені тут не подобається. Бачите, що це, мабуть, йде кабель для газу. Мені так здається. А можливо, могло бути так, що, типу, тут газ, а в нас спалила хуйка, ми її запалимо, і все. І капець. Так, тут щось з будівництвом. Логбук. Відкривай. Оуч. Так, це самий початок, да? 17 число, це у нас січень. Велика частина бригади прибула на острів, обладнання переміщено в готель. Зустрілися з володарем готелю містером Белкнапом. Почата оцінка на місці, в підвалі готелю начати забрані роботи. Тут не зрозуміло. Роботи на першому, другому поверхах йдуть повним ходом по плану. Частина спорядження пропала. Ми підготували звіт і запросили заміну у містера Белкнапа згодно з договором. Джеймс Келлі покинув проєкт, він залишив записку, спираючись на чрезвичайну ситуацію, але напряму до мене не звернувся. Звіт буде зроблений пізніше. Так, встановлений перший комплект рухаючих стін, отримана копія чертежів для містера Белкнапа, початий монтаж опор стелі підвалу, завтра нерозборчиво. Наступна. Бобі Брос покинув мене на произвол судьби. Це вже другий надійна людина, яка припиняє працювати над цим проєктом. Почали ремонт бару. Прокладка труб в підвалі завершена. Ремонт другого поверху буде завершено на наступному тижні. Ремонт бара завершено, робота йде добре. Якщо нічого не трапиться, ну, ми зробимо все в срок. Вийшло встановити, установка всіх рухомих стін завершена. Тут, мабуть, їх теж всіх вбили. Встановлені прийомники сигналів, участилися повідомлення про пропажу обладнання, подано третє заявлення на заміну за місяць. Проєкт завершили в певний срок, який домовлялися. Володар просить провести додаткові роботи в СПА під готелем. На острові залишилася лише невелика частина бригади, тому ми проведемо оцінку затрат, поки дочекаємося відповіді від Келлі. Отримане повідомлення від Келлі, в готелі залишилось костяк бригади. Лора, Монік, Райан, Френк і я. 5 людей. Ми продовжуємо роботу в СПА до повернення інших. А гра ж наче 20-го року, да, виходить, типу? Райан зник, залишив записку про те, що у нього захворіла мати. Я впевнений, що його мати померла багато років тому. Так, хочу запросити дозвіл у містера Белкнапа зв'язатися з ним. Да. О, остання сторінка. Лора закінчила монтаж системи громкого гучномовців разом з містером Белкнапом. По його словам, після завершення роботи їй стало погано, і він запропонував їй заночувати в одному з номерів. До цих пір нема повідомлень від Келлі про те, де залишились члени бригади. Що коїться? Лора не виходить з номера. Моніка мовчки пішла, і я не можу зв'язатися з Келлі. Завтра повернусь на материк разом з Френком і Лори. Це кошмар якийсь. Ну і все, не повернувся. Зараз ми його тут, мабуть, і зустрінемо. О, що? Це що було таке? Ой-ой, хтось стоїть? Не розумію.
Бля, як стрёмно. Просто пиздосий. Да дайте мне камеру. Не, никто не стоит, окей. Так, что у нас тут? Фотки? Оу, щит. Не-не-не, давай дивись. Хочу, чтобы ты дивился. А, убирати треба було. Упс. Чикагський вбивця, жертва 1. Причина смерті – травма брюшної полості. Вухо жертви було відрізано дуже гострим предметом, можливо, скальпелем. Ой, блін, якраз перед сном таке грати, да. Інший не зрозумів. Я думаю, ви читали мій звіт. Тож почерк, не знаю, ми якийсь мужчина, багато колючих ран. В нижній частині живота рани такі самі, які були у першій жертви. Форма вхідних дірок дозволяє що орудія вбивства було щось там нож, мабуть, ніж. Здається, ми стикнулися з колекціонером. Це раз було відрізано ліве вуха. Розріз ровний, вероятно, мабуть, це був скальпель, дуже акуратно, просто мастерський, майже без крові. Коли це зробили, жертва була мертва, мабуть, вже минут скількись там. Ці два випадки різні. Якщо пам'ятаєте, перші жертви вирвали зуби при житті. Явно було багато крові і криків. Чувак вчиться. Не. Dark Pictures, ви реально крейзі. Так, що у нас тут є щось? Так, тут ми все подивились, наче. Повертатися в ту кімнату я не хочу. Зачинено, мабуть, да? А це у нас такий спа? Опа! Так, стоп, три ліхтарика. Де це? Так, це тут. Угу, окей. Давайте подивимось. Power on. Що там? Що там? Що там? Окей. Ну, пішли. Нас запрошують, підемо. Дуже дивні приміщення. Опа-па. Ні-ні-ні, дякую. До побачення. Не хочу я туди йти. Це, блін, якась тюрма виходить. В'язниця, да? Що у нас тут? Ну давай, що робить? О, зараз як в око встромлять щось. А? Так, тут щось... Наче безпечно, давайте подивимось. Ух, так якось довго коли граєш, то напряжно стає. Так, ну... Взагалі, що я тут повинен був побачити? Ми, скоріш за... А ну ще раз. Давай подивимось, що там. Я думав сказати, що, скоріш за все, нам потрібно буде тікати, але... Не факт. Так, тут теж можна пройти. О, давай. Дуже багато чого треба читати, але на цьому сюжет і... Ага, ясно. На цьому сюжет і пов'язаний.
Кожного разу справа замок знаходиться. О, нормас. Не розумію, на що нам це потрібно, але хай буде. Да, шкода, що та дівчинка. Стоп. Я думаю, що якщо ми зараз тут натиснемо, то нам хана. Дивіться, ми тут натискаємо, і типу тут спрацьовує замок. І все. Тому я не хочу сюди більше йти. Йдемо назад, за тією лялькою. Я не знаю, я просто не знаю. Тому що у нас був вже момент, коли ми могли подивитися картину якраз, а під нами була підлога з цим квадратиком. Я не ризикнув. Можливо, дарма. Можливо, і ні. А, тобто тепер така історія виходить? Ну тоді тут щось повинно було змінитися. Окей, моя теорія провалилася. Це не працює. Ну все, тоді тут останні взаємодії, мабуть, так. Може просто потрібно буде бігти. Хази. Подивимось. Або я сам себе накручую. Ух. А тут просто ще ж перемикач якийсь є. Ну окей, що робить? Там вогонь намальований. Ми когось били, да? Ні-ні-ні, мовчи. Не говори нічого. Реально когось піджарило, мабуть. Ти будеш ти? Тільки давайте без кримати ніякої, будь ласка. Бо не хочу я. Давай отут подивимось. Можна? А вже не можна. Я бігти я теж не хочу нікуди. О, будь ласка. Згорів, да. А це могло статися, мабуть, з нами. Бля, тут тупо крематорій якийсь. Зачинено. Ну все, у нас тільки один варіант. Блін, ми відключили, і зараз чувак вімкне, мабуть. Якщо ми зайдемо, закриють. Це one-way ticket. Реально не можна назад? Ніяк? А якщо увімкнути назад, наприклад? Так, давайте без цієї музики, досить вже. Фу, треба вже завершати, бо, блін, у мене напряжені все вже, і яйця, і жопа, що хочу. Сподіваюсь, нас тут ніхто не приб'є. Ні, коротше, ясно. Я буду перевіряти, але все ж таки, ну, бачите, зараз можна просто і проходити туди. Просто мені здається, що зараз хтось там так зробить. І хана. Був Джеймі, і нема Джеймі. Стоп, червоним горить. Ну цього ж не горіло, наче. Ну, гоу, пішли, що робить. Нас іншого варіанту, наче, і нема. Це на що? Сигарки? Ну, блін, ми зараз поберемо, ну 100%. Ну, давай не брати. Давай якось не брати, будь ласка. Ну, як звідси вийти? Ну, відкрийте, будь ласка, ну хоч десь. Нас все одно нема спалахуйки. Це ж нам підказка, що типу ти зараз згориш тут нафіг. Спалахуйка. Спалахуйка. Ні, ну я хочу вийти, дайте, будь ласка.
Не хочу, не хочу. Хочеш, не хочеш, потрібно, да? Пофіг, пішли. Нам дадуть вогники так, да? Ну все, прощаємось. Well, hello, gorgeous. Ні, ні, назад. Не можна? Не можна. Ну все. Мінус два. It's real. Дочекався. This is gonna be the best. Найкраща сигарета в моєму житті. І остання. Угу, нема. Oh, for fuck's sake. Тікай, будь ласка. Ну піздец, ну просто тікай, тікай. А як звідси можна було вийти? Ніяк не можна було вийти. Як? Ніяк. А як такі двері взагалі можна було так швидко зачинити? Fucking stupid torpedo. О, нова лока. О, це ми йдемо до нашого чувачка. До речі. Praise the Lord. Пароль. What's he doing? Що він робить? Зараз його будуть зжигати. Запальнички ж нема в нього. А, тут без варіантів взагалі. Так, ну газ. Я поки що не чув. Ну, от і все. Так, ну я тоді реально не розумію, яким чином ми повинні були б вижити. Тобто, якщо б та дівчинка вижила, я думаю, тоді б, мабуть, вижив цей чувак. Hey! Ей! Ей! Hey, тут хтось є? I'm here! Я тут! Ей! А він з сигарою, так? А, ні. Ти можеш просто її забрати і не натискати. Що ти робиш? Не потрібно. Не треба. Ні. Стой. Не треба. Ні. Ні. Так, камо, ну тут вижити нереально ще. Це смерть. Підняти решітку, мабуть. Ну, двері ми не виб'ємо 100%. Ніяк. Але що нам дасть решітка, теж питаннячко. Вона зараз, зараз нагріється. Давай, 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 давай. Ну, майже, давай, що ти сидиш? Решітку підіймай, дебіл. Якщо він це зробить і нічого не вийде, то й дебіл я. Давай, чиняйся. Я кому сказав? Ну, так, так. У двері там реально без шансів, ну як вони? Типу сховатися просто, чи там можна пролізти якось? А навіщо зачиняти її? Стоп, ну з іншого випадку так весь кисень закінчиться. А, все ж таки дебіл я, да? Я ж думав, там вентиляція якась, типу такого. Сьогодні день невірних рішень. А, чи стоп, чи може він... Капець, за одну серію мінус два. Ситуація наших друзів накаляється. Чарлі, здається, спекся.
It can be difficult working with someone you've been involved with. Складні особисті відносини. But I think Mark and Kate, вони на роботу впливають. Але схоже, Марк і Кейт ще нормально. Да, так, це ще я сказав. До чого містер Дюмет сложна аніматроніка? Дуже винахідливо. І дуже реалістично. Мені цікаво, де він бере деталі. Думаю, на даному етапі справедливо дати вам невеличку пораду, щоб шансів було більше. Давай, послухаємо. Давайте подивимось на Артура Конан Дойла, звідти взяли інформацію. Здається, наш друг Герман так любив Шерлока Холмса, що взяв його прізвище. Так. He has a brain of the first order. Дуже крутий ум. He sits motionless. Він сидить, не рухаючись, наче павук в центрі павутини. Але у цієї павутини тисячу нитів, і він улавлює вібрації кожної з них. I hope that helps. Дуже допомогло, да. Тепер ясно. Дякую. Я в шоці просто. Спекся. Вам краще звернутися до діла. Ну, з такою тенденцією нас ніхто не виживе. Мені здається, що він і так би помер, бо вибити двері б не вийшло. Ніяк, взагалі. Ну, решітка, я думав, там просто є якийсь хід, типу вентиляції. Навіщо вона тут взагалі, я не розумію тоді. Я міг... А як ти міг допомогти? Такого я не пам'ятаю. Ну, тобто, коротше, якби оця от дівчинка з Асмою, вона... Ого, пульт. Вона була жива, вона би змогла допомогти. А вона не жива, тому... Ось тобі і, будь ласка, варіант допомогти. What if it's Aaron? No way. Якщо це Ерін, ніфіга, це єдиний вихід, тож скоро дізнаємося. Дивіться, робимо такий вердикт на зараз. Можливо, він ще живий. Ми не бачили, як він помер. Так, йому було погано, але можливо, він вижив. З дівчиною, ясно, що мінус. Але, якщо він не вижив, то моя теорія в тому, що він міг вижити лише тільки тоді, коли б була та от дівчинка жива. Не знаю, подивимо потім, але це вже в наступній серії, друзі. Дякую, що були зі мною. Побачимо вже скоро. Сподіваюся, що не Full HD, а нормально 2.5K ви подивитесь. Там YouTube це каже як 4K. Дякую, що підписуєтесь на канал Human Vast Skeptical Stream. Дякую, що підписуєтесь на Human Vast Games, де у нас новини і не тільки. Ну і з вами був, як завжди, Human. І як завжди, кайфової вам гри. До зустрічі.